В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Вітаю вас. У Полонному модернізовують очисні споруди. Заступник голови об'єднаної територіальної громади з будівельних питань Віктор Яськов повідомив, очисні споруди в Полонному збудовані в 1968 році та досі працюють за застарілою технологією. За словами голови ОТГ Франца Скримського, ця технологія не дозволяє належно очищати стічні й каналізаційні води. Очисні споруди Полонного осучаснюють, будують аеротенки. Це спеціальні очисні споруди для ретельнішої фільтрації стічних та каналізаційних вод. Гроші громада отримала з державного бюджету за програмою «Питна вода України». Частину виділили з бюджету ОТГ, каже заступник голови об'єднаної територіальної громади з будівельних питань Віктор Ясков. Загальна кошторисна вартість будівництва – 12 мільйонів 690 тисяч із програми, державної програми «Питна вода». Всі кошти виділені з державного бюджету і 10% співфінансування з місцевого бюджету. 1 269 000. Майстер підприємства-підрядника з Шепетівки Олександр Ємець каже, 70% грошей освоїли. Загальна будівельна частина вже майже на виході, що залишилось приблизно біля тижня часу, там 7-10 днів, і тоді підходить час до монтажної частини. У нас є як люди, субпідрядники, які займалися таким, і вони будуть монтувати обладнання, і вони є виробниками його. Тут має бути оце кусочок бетонної плити перекриття, і на ній має бути приміщення. Цех повітродувок називається. Проект розробили в серпні цього року, а в вересні розпочали будівництво, каже заступник голови об'єднаної територіальної громади з будівельних питань Віктор Яськов. По проекту мало бути будівництво. Протяжність будівництва 7 місяців, а по факту ми маємо зробити це за 4 місяці. Зараз у Полонному добудовують ланки, яких бракувало старим очисним спорудам. Це два аеротенки ємністю 1000 кубічних метрів. До нового року підрядники обіцяють завершити всі роботи. Майстер підприємства-підрядника Олександр Ємець каже, виконати завдання встигнуть. Так, це реальні плани. Осучаснювати очисні споруди в Полонному, каже голова ОТГ Франц Кримський, планували давно та не було грошей. Дуже багато було скарг сьогодні від громадськості, що йдуть нечистоти прямо в річку Хомору, де сьогодні не можуть дітки купатися, риба розводитися. Голова ОТГ каже, річка Хомора забруднювалася через застарілу технологію очистки каналізаційних та стічних вод. Це очисні споруди міста Полонного, збудовані за технологією 1947 року. У двох чанах ємністю у 1000 кубічних метрів знаходяться щебінь та пластмасові елементи. Завдяки цьому утворюються бактерії, які і очищають стічні води. Це була фільтрація, це стара технологія, яка вже себе віджила. Вона сьогодні вже є неефективна. Нова технологія, каже Франц Кримський, дозволить ретельніше очищати каналізаційні і стічні води. Сьогодні оця технологія, яка є, це буде збудовано дві сучасні аеротенки, там буде жити жива бактерія, яка буде повністю очищати ці стоки. І вони будуть, вода вже буде чиста, повністю йти в річку Хомору. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Підозрюваному у пошкодженні меморіальної дошки Героям Небесної Сотні на Хмельницькому майдані Незалежності обрали запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Найближчі два місяці чоловік повинен повідомляти слідчому прокурору про зміни місця проживання, а також не матиме права змінювати місце проживання без слідчого прокурора або суду. Про це повідомила прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. Вчора слідчим суддею Хмельницького міськрайонного суду було обрано запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання 19-річному хмельничанину, який підозрюється у вчиненні злочину, передбачено частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України, а саме у вчиненні хуліганства. Чоловіку ставиться вину те, що він 8 грудня 2018 року, перебуваючи на Майдані Незалежності в стані алкогольного сп'яніння, зруйнував 4 стенди з фотографіями меморіальної дошки Героїв Небесної Сотні. За словами Алли Плінської, такий запобіжний захід обрали через те, що 19-річний підозрюваний не працевлаштований та на даний час не навчається. Нагадаю, в ніч з 7 на 8 грудня на Хмельницькому майдані Незалежності було пошкоджено меморіальну дошку з фотографіями Героїв Небесної Сотні та загиблих воїнів операції Об'єднаних сил.
Тролейбуси, які рухатимуться без контактної мережі, придбає Хмельницьке комунальне підприємство «Електротранс». Про це повідомив директор підприємства Віктор Паламарчук. За його словами, купувати транспорт будуть у лізинговий кредит, розрахований на 5 років, із правом дострокового погашення. Після першої оплати протягом 3 місяців місто буде забезпечено транспортом. Було прийнято рішення виконавчим комітетом і в подальшому 14 числа сесії Хмельницької міської ради щодо закупівлі 10 тролейбусів і 10 великогабаритних автобусів. Із 10 тролейбусів – це 5 тролейбусів, які будуть на автономному ходу, так звані батареї, які будуть давати можливість рухатися без контактної мережі до 20 кілометрів. 5 тролейбусів – це у базовому варіанті, ну і 10 автобусів, які десь приблизно будуть такі, як і тролейбуси, тільки що там будуть стояти дизельні двигуни. До обласного етапу конкурсу «Вчитель року» готується переможниця першого міського етапу. Нею стала вчителька початкових класів Хмельницької спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 8 Ірина Бігус. За її словами, конкурс відбудеться 20 січня. Конкуренцію її складатимуть 12 учасників з різних районів Хмельниччини. Готуємо багато матеріалу. Теоретичний матеріал з питань інклюзії, теоретичний матеріал, який стосується також нововведення нової української школи, тому що зараз ми застосовуємо дуже багато нових методик, які пропонуються, застосовуємо тільки з першокласниками, але і з третьокласниками, з другокласниками, скрізь, де ми працюємо. Тому підготовки багато. Благодійний різдвяний ярмарок відбувся сьогодні у Хмельницькому. Вилучені кошти підуть на допомогу онкохворим дітям. Про це розповіла начальник управління культури, національностей, релігій та туризму Хмельницької облдержадміністрації Ірина Трунова. За її словами, до ярмарку долучились представники 20 районів області. Різдвяний ярмарок у Хмельницькому відкрили біля театру Старицького, де ми зараз і знаходимося. Тут представлено новорічні різдвяні сувеніри, а також продукти харчування, які можна придбати. Найдешевший сувенір у представників Шепетівського району коштує 5 гривень, розповідає продавчиня ярмарку Світлана Спеціальна. Ми продаємо за мінімальну ціну, так щоб саме мінімально це 5-10 гривень, це, наприклад, печиво і пряники. Також консервація 20-30 гривень, це якщо ж шепетівські грибочки і славнозвісні. Ну і намагаємося сьогодні якнайбільше продати, щоб ці кошти віддати на благодійність. За словами Світлани Спеціальної, найдорожчий товар у них вартує 200 гривень. Це корзина з печивом. Символ року – ялиночка, сніговичок. Так називається новорічне та різдвяне печиво, яке привезли на ярмарку представники Деражнянського району, розповідає Світлана Кошерець. Стартова ціна одного печива – від 15 гривень. Дітки теж брали участь. От, ви бачите, ялиночка – це виготовляли діти з будинку творчості. Всієї цієї продукції в нас заготовлено 300 штук. Це солодкої, так би мовити. А ще є сувенірна продукція виготовлена, якою ми теж хочемо докластися до сьогоднішнього ярмарку і назбирати кошти для лікування діток. Одноденний ярмарок влаштували, аби зібрати кошти на допомогу онкохворим дітям, розповідає начальник управління культури, національностей, релігії та туризму Хмельницької облдержадміністрації Ірина Трунова. За її словами, на ярмарку представлені новорічні та різдвяні сувеніри, вироби, продукти та солодощі. Сьогодні присутні 20 районів Хмельницької області. Вони всі зі своїми будиночками, з майстрами, зі своїми різними стравами, з декоративно-прикладним мистецтвом, буквально з усім, чим тільки може бути. Зі слів Ірини Трунової, участь у концертній програмі взяли актори, солісти театру імені Михайла Старицького, 20 фольклорних колективів з області та студенти музичного коледжу імені Владислава Заремби. Вікторія Зелінська, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр.
Волейболістки Дорожнянської дитячо-юнацької спортивної школи 2006 року народження та молодші гравці закінчили другий тур чемпіонату України з волейболу. Змагання відбувалися в Білій церкві, де зустрічалися 23 дівочі команди груп А і Б, повідомляє тренер з волейболу Дорожнянської дитячо-юнацької спортивної школи Юзефа Слівінська. За її словами, Дорожнянська команда здобула 5 перемог у 5 зустрічах над суперницями з Миколаєва, Полтави, Ірпіня, Білої церкви та Бахмат та Донецької області. Тож, після другого туру, як і після першого, волейболістки Деражні лідирують у чемпіонаті України. Головний кубок Самсона під час традиційного щорічного відкритого кубку Хмельницької області з рукопашного бою залишився за хмельницькими рукопашниками. Про це повідомив директор Хмельницької спортивної школи «Самсон Право» Гарій Осідлєвич. За його словами, 2 срібних кубка Самсона дісталися староконстантинівським самсонівцям, а от бронзові кубки Самсона поїхали до інших областей – у Луцьк та Житомир. Куба Хмельницької області отримала перше місце з легкого контакту та з дозованого контакту спортивно-підготовча поліцейська школа «Самсон Право», яка знаходиться в місті Хмельницькому. На другому місці це була філія школи «Самсон Право» з міста Староконстантинова. І третє місце з легкого контакту з міста Житомира отримала команда «Характерник», а з міста Луцьк отримала третє місце з дозованого контакту команда «Інсайт». Нагадаю, у місті Староконстантинів відбувся традиційний щорічний відкритий кубок Хмельницької області з рукопашного бою «Кубок Самсона 2018». У змаганнях взяли участь 266 спортсменоверсій, з яких у поєдинках легкого контакту змагалися 117, а у поєдинках з дозованим контактом – 149 спортсменів з Хмельницької, Волинської та Житомирської областей. Про це повідомляє директор Хмельницької спортивної школи «Самсон Право» Гарій Осідлевич. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться у наступних випусках. Побачимось!